Бачення має 9 майданчиків для здійснення габаритного контролю, але на теперішній час будується ще 10 таких майданчиків на дорогі загального користування державного значення Київ-Харків-Довжанський. Ці об'єкти будуть введені в наступному році, в цьому році вони лише будуються. Якщо більш поширено розповісти про автоматичні габаритно-вагові системи, то дійсно передбачено в цьому році будування 3 таких систем. Перша на М03, друга на М22, це дорога Полтава-Олександрія, третя це Дніпро-Царичанка-Кобиляки-Решетилівка. Перші дві автоматичні системи запрацюють в цьому році, вересень-жовтий місяць. Наразі йде робота з проєктування цих систем. Приблизно 2-3 тижні ця робота буде закінчена. Після цього буде об'явлений тендер на проведення робіт. І приблизно завершенням будівництва цих об'єктів буде вересень-жовтий місяць.